Вітаю, дорогі друзі, вас на YouTube-каналі Віче. Вечірня пора і, як завжди, традиційно у нас Святе Євангеліє в ефірі. Тому разом зі мною вас вітає протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Вітаю, отче. Вітаю. Вітаю всіх. Так. Ну що, друзі, сьогодні таке дуже відверте Євангеліє. Христос, напевно, вперше так відкрито розповідає учням, що за шлях йому надлежить пройти. Тож давайте прочитаємо. «І заборонив їм, щоб нікому не говорили про нього, і почав навчати їх, що сину людському належить багато постраждати, і відсураються від нього старійшини, первосвященники та книжники, і буде вбитий, і на третій день воскресне». І говорив про це відкрито. От, отче, тут дійсно Христос говорить взагалі про воскресіння, що він на третій день воскресне. Чи розуміли до кінця учні Христові, про що йдеться? От чому Христос розповідає їм, по суті, все, що відбудеться з ним, да? І чому він тоді каже, щоб вони не розповідали нікому? Адже навіть про воскресіння мова йде. Тобто, що відбувається, до чого вже готує Христос своїх учнів? Коли Христос говорить про своє воскресіння, ми бачимо реакцію учнів, що вони не розуміють, про що говорить Господь. І те, що він каже, не розказуйте, давайте ми візьмемо контекст. Це насправді, коли він сказав «не розказуйте», це відноситься навіть до попередніх віршів Євангелія, де описується сповідання апостолами, а саме апостолом Петром, Христа як Сина Божого. Коли Христос запитав учнів, за кого мене вважають, вони сказали там за Іллю, за Йоанна Хрестителя, хтось там ще за когось, а він питає, а ви за кого? І апостол Петро це сказав такі кульмінаційні, центральні слова, одні з головних слів фраз Євангелія, що ти син Божий, син Божевого. І Христос сказав, йому відповів, ти Петро, камінь, на якому скеля, на якому я побудую свою церкву, тобто на цій вірі. Так от, Христос про це якраз уривок закінчується тим, що не розказуйте нікому про це. Чому? Ми бачимо, що апостоли до кінця не розуміли, що їм казав Господь. Їм вони здогадувалися, він їх постійно повчав. Але адже дійсно Христос 3,5 роки готовив апостолів до євангельської проповіді. Те, що він посилав 70 апостолів і своїх 12 під час свого земного служіння на проповідь, і вони зціляли, ми знаємо з Євангелія, проповідували, це було ще не та кінцева така у своєму обсязі проповідь, яка почалась після Дня П'ятидесятниці, коли Святий Дух зійшов на апостолів, і вони розійшлися по всьому світу. Це були якби проба пера, як кажуть журналісти, вийти в поле, попрацювати з людьми і от проповідувати. І от Христос каже їм, не розказуйте. Чому? Ми бачимо, що апостоли не готові все і не все розуміють. А люди, які почують, уже сторонні, так, пересічні, вони тим більше не зрозуміють. І от тлумачі Святого Письма, вони пояснюють, що Христос для того, щоб от людина почула, не прийняла, взяла в осуд і стала противником Христа. Ну так, опонентом таким, начебто. Опонентом. Угу. І таким чином людина бере більший гріх, щоб люди, які не сприймуть Христа, бо вони ще не готові, не впали в ще більший гріх противлення Христу, то Господь цю інформацію, якби це вчення, ще до часу тримав, намагався тримати в таємниці. І ми бачимо те ж самий момент, коли на горі Фавор було преображення. Він теж казав апостолам, не розказуйте. Тобто постійно отак обмежував, тому що він бачив, що в якихось моментах апостоли були не готові. Так, і ми зараз це побачимо навіть... Послідовники не готові. Да, і ми це зараз побачимо навіть в подальшому уривку цьому. Давай прочитаємо, як розвивається ця розмова далі. Цитата. «Але Петро, відізвавши його, почав перечити йому. Він же, обернувшись і глянувши на учеників своїх, заборонив Петрові, кажучи, відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не про те, що Боже, а що людське».
От, напевно, в принципі, ми можемо, да, зрозуміти вчинок Петра по-людськи, так би мовити, він не хоче знати, що його вчитель, його найкращий друг може претерпіти страшне лихо. Але чому Христос звертається до Петра сатана? Адже навряд чи саме сатана війшов в Петра і промовляв його вустами, правильно? Думаю, що це, в принципі, цілком таке природнє бажання учня було захистити Христа. То чому так Христос до нього звертається? Відійди від мене, сатана. Справді, Христос, ми розуміємо, Христос прийшов в цей світ, щоб спасти рід людський. Він знав, яка місія на ньому лежить. Проповідувати, постраждати, вкусити смерті і воскреснути. І таким чином дарувати життя вічне усьому людству. Він знав свій шлях. Апостоли – ні. Апостоли мислили по-земному. І Христос якраз, він розуміє те, чому апостол Петро, ми ж бачимо, він самий такий ревностний, і теж його, це буквально декілька віршів назад, його сповідання, тобто не хто з інших апостолів, а саме він висловив цю думку. І тут же, чуючи про смерть Христа, він противиться. Христос попереджує, що йому належить постраждати і померти. І апостол в силу свого людського розуміння, він не розуміє, а для чого? Якщо ти знаєш, що тобі, що ти постраждаєш, ти для нас такий дорогий, то навіщо? Ну, якщо ти знаєш про небезпеку, то значить ти можеш її уникнути. А тут Господь говорить, і через це апостол Петро намагається Христа переконати, щоб він уникав, щоб не йшов на рожон небезпеки. А чому сатаною його назвав? Звісно, що в цей момент не сатана говорив через апостола Петра. Це, ну, якби така фраза. Христос прийшов в цей світ, аби постраждати і спасти людство. Сатана – противник того, щоб людство було спасене. І через це слова апостола Петра, який намагався відвернути цей момент страждання і воскресіння, це якраз його, він не знаючи, виразив думку, ціль сатани. Щоб, ну так, і Христос вже як метафору, да? Він просто як метафору вже звертається до Петра. Угу. І тут апостолу Петру, він відповідає, відійди від мене, сатано. Що цікаво, у євангелиста Матфея і Луки навпаки сказано і по-іншому, іди за мною, сатано. Протиріччя? Насправді ні. Це якби нюанси виразів і перекладів. Навіть кажучи, що відійди від мене, от іти за мною. Тобто відкинь оце земне плотське, яким ти керуєшся, Петро, і йди слідуй за мною. А відійди від мене, тобто відійти від тих помислів. Адже дійсно ми бачимо, що апостол Петро, він в даному випадку, і апостоли взагалі, якщо ми слідкуємо, як вони говорять з Христом, чого вони просять, як просили за синів Заведеєвих мати їхня, щоб в його царстві її двоє синів апостолів були по праву і по ліву сторону. Угу. Тобто думали про земне. І от саме цей момент теж земний. Христос каже, відійди від мене і слідуй за. Відійди від тих думків земних. Так, йди, але продовжуй справу. Так, але продовжуй місіонерську справу. Ну от дивись, з іншого боку, Христос конкретно говорить в цьому уривку, що на третій день він воскресне. І в принципі, учні ж вже бачили це диво воскресіння, що Христос мав силу воскрешати людей. Там історія з Лазарем і з 12-річною дівчинкою. Чому ж тоді учні чи не повірили Христу, чи якось пропустили цю інформацію? Я зараз от не згадаю, чи вже були якраз по хронології подій, чи були випадки, чи Христос уже воскресив. Тобто ми читали в Євангелії від Луки? Точно ні, бо Лазаря він воскресив буквально перед своїм стражданням. І що цікаво, взагалі говорячи, міркуючи про моменти, коли Христос воскрешав, він теж поступово готував апостолів. Яким чином? Перше його воскресіння – це була дочка начальника синагоги Іаїра, яка щойно померла. І ще люди сміялися з нього, бо він сказав, що спить вона, а вона дійсно от буквально з хвилини на хвилину померла, поки він йшов до оселі Іаїра. Другий раз, коли він – це сина наїнської вдови.
Його вже несли на кладовище, тобто проміжок часу вже набагато більший став. А третій раз, коли Христос воскресив Лазаря, він уже був в гробі декілька днів, і коли він наказав відкрити гріб, то йому казали, що він уже смердить, тобто вже почався процес розкладання, тобто пройшов великий відрізок. І Господь отакими поступовими моментами готував своїх учнів до того, що для нього не є неможливим люба стадія смерті, тому що він є володар життя, і він може його дати. Але, знову ж таки, навіть якщо б вони знали вже в той момент і про Лазаря, і про це, ніколи вони, апостоли, знали про воскресіння з Старого Завіту. Але ніколи не було такого, щоб людина, яка померла, сама себе воскресила. Тобто святий воскрешав когось, а от момент, коли мене вб'ють, і я воскресну. Оце в них, ми бачимо по реакції апостолів, що вони реально не могли зрозуміти. От він каже їм прямими словами, а вони не розуміють. Не розуміють. Просто так. Настільки, це дійсно для нас, християн, сьогодні, це зрозуміло. Христос воскрес, значить, це можливо, ми в це віримо, ми вже знаємо, що це відбулося. І для нас, якби, це не диво. А для них, 2000 років назад, це було, це область неможливого. Не може такого. Так, хоча і сьогодні треба сказати, що коли ми читаємо євангельські слова, де дуже багато порад навіть до реального, до земного нашого прикладного життя, ми все одно не до кінця це приймаємо в своє життя. Правильно, коли нам кажуть, там не турбуйтеся, що вам їсти, що вам одягати, і все. А ми ж все одно дуже за це турбуємось. Тобто ми начебто з одного боку довіряємо, але якось так там окремо довіряємо. Але перевіряємо. Що чи зможемо. От давай далі читати до кінця сьогоднішній уривок Євангелія. Говориться там далі. «І покликавши народ з учениками своїми, сказав їм, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій, і за мною йде». Отже, ми однозначно хочемо йти за Христом. Але що для нас має означати «візьми хрест свій»? От що таке в сучасному розумінні хрест для світської людини? Я хотів би, напевно, спочатку почати, що значить зректися. Почати з цього. Зректися, коли Христос від нас вимагає зречення. Що? Що він вимагає цими словами? І часто доводилось чути от такий аргумент, так що християнин має повністю зректися сім'ї, своїх бажань, знищити своє «я», і якби розтоптати, то тоді навіщо жити, якщо ти, в принципі, повністю себе маєш знищити як особистість, тому що треба зректися себе. Інші стверджують, що дійсно, якщо зректися, то добре, дійсно, повністю зрікаємося, йдемо в пустелю і там живемо. Тобто дві такі крайності. Один розуміє, що взагалі не можна, це неправильно, а другий, навпаки, йдемо до самого кінця. Зрікаємось, як сирійські монахи перших століть християн настільки постилися і зневажали своє тіло, що в них поселялися навіть язви, в них жили личинки, загнивали живцем. Тобто зневага до тіла була, що було осуджено церквою потім. Але от такі моменти, дві крайності. Для того, щоб зрозуміти, що означає зректися, це треба згадати, Христос нагадує цими словами, що ми не є володарі тих благ, які нам дає Господь. Ми є управителі. Він нам дав, і ми маємо користуватись ними. Ми маємо їх примножувати. От, наприклад, взяти багача, який, пам'ятаємо, пам'ятаєте, коли він зібрав урожай, побудував нові житниці і сказав, все, тепер я можу жити в своє задоволення. Так. Так, жити в своє задоволення. От, він за що був засуджений? За багатство? Ні. За те, що побудував житниці? Ні. Він був засуджений, тому що вирішив жити в своє задоволення. А в своє задоволення – це якраз противага заповіді «возлюби ближнього свого». Адже він хотів жити для себе, користуючись тими благами, які Господь йому дав, а не служачи, не реалізуючи заповідь любові до ближнього. Він би тоді, можливо, йому не треба було б житницю нову будувати, якби він піклувався про ближніх.
Він би це роздав надлишок і залишився, але він би користувався цим сам і давав користування іншим. Він би був би гарним дійсно управителем того майна, яке дав йому Господь. Другий багач теж попав в пекло. Чому? Тому що він не за те, що він був багатий, а що він не явив свою любов до бідного Лазаря, який біля його дому жебракував і помирав з голоду. Він не явив цю любов. Знову ж таки, відсутність заповіді любові до ближнього. І це якраз і говорить про те, що ми всього лиш користуємося цими речами і маємо ділитися з іншим. Ділитися і розуміти, що ми не є власниками. Тобто оце наш хрест – це виконувати заповіді Божі? Звичайно. Виконувати те, що він нам дає. Ми пам'ятаємо, що Господь не виступає проти багатства, не виступає проти жебрацтва. У кожного свій шлях, і одному корисно бути бідним, напевно. Ну, хоча це теж таке важке питання. Тоді ми виправдовуємо бідність і там багатство. Ми говоримо про те, що я хотів би наголосити на тому, що бідність, вона може призвести як людину до покаяння, так і до злослів'я на свою долю і на Бога. І те ж саме багатство. Воно може призвести до того, що людина користується ним і допомагає іншим, або живе в своє задоволення. Тобто от тут питання, як ти використовуєш те, в яке ти становище попав. І от, переходячи до того, що хрест кожен має свій взяти, Господь знає, кому що краще дати, а кого від чого уберегти. Приклад цього багатства. Одному даси багатство, він зажиріє і повністю себе віддасть користолюбству і сребролюбі, а другий буде служити ближнім. Для одного це буде соблазн, і він загине, а другий явить свою доброчинність. Тобто Господу видніше, кому що дати, який хрест кому дати. Він не дасть хрест, який буде важчий, ніж людина може понести. Але все одно ми маємо кожного разу себе стримувати, себе контролювати, тобто звіряти, просто звіряти. Не те, що контролювати там, ой, щось не зроби, а просто звіряти свої вчинки з кодексом християнина. Що таке кодекс християнина? Це Євангеліє. Тому... Євангеліє заповіді, безумовно. Да. Безумовно. Це є орієнтир того, як ми маємо, в яку ситуацію ми опиняємось, з яким Христом в руках, і що робити. Так. Але я хочу сказати, що все це нам дає надію. От все, що я чую, друзі, я не бачу в цьому якоїсь такої проблеми, що нам так важко бути християнами. Насправді все дуже, от коли так кожного дня читаєш Євангеліє і кожного дня ми спілкуємось, то я бачу, що все досить зрозуміло і все розставлено на свої місця. І людині потрібно просто прислухатися до заповідей Божих, читати Святе Письмо, слухати тлумачення святих отців, виділяти якийсь проміжок часу невеличкий в день, щоб цим всім займатися, і, як то кажуть, і буде тобі щастя. От. Наше зречення якраз є не знищення себе, а момент знаходження свого «я» в Бозі. Да, тобто да. Знайти свою волю, знайти в волі Бога. Абсолютно, абсолютно. Ну от будемо до цього прагнути. Свобода. Часто, хочу зауважити на одній темі. Часто густо кажуть, що якщо ми слідуємо заповідям, то значить у нас нема волі своєї. Ми її зрікаємось, а яке ж це тоді свобода, коли це рабство? Тобто ми стаємо, якщо не рабами гріха, то рабами Господа. Але якраз Господь нам дає ті зобов'язання, які нас роблять вільними від гріха. Тому що гріховні, як каже Господь, іго моє благо і брємя моє легко єсть. А от брємя і іго гріхов непід'ємне і пагубне для людини. Ну, от будемо звільнятися від цього іго гріхів наших і намагатися бути по-справжньому вільними. Дякую, Отче, тобі за сьогоднішні пояснення, за тлумачення. Друзі, міркуйте,
те, що почули, і доєднуйтесь щовечора або в день, коли вам зручно дивитися наші відео, до нашого YouTube-каналу Вічі. Підписуйтесь, коментуйте, будь ласка. Ми дуже вам дякуємо за те, що ви з нами і з Святим Письмом. Прощаємось, отче. На все добре. Нехай Господь нас усіх благословляє і оберігає. Спаси, Господи. До побачення. До зустрічі, друзі.